Він був зі мною так довго, але світ змінився. І раптом я усвідомила, що рано чи пізно це повинно скінчитись. Я дам тобі все, до чого ти звикла. Зі мною ти побачиш весь світ. Дозволь собі те, що ти любиш. У тебе буде все. І тоді, коли тобі зручно. Незабаром відключення аналогового ефіру. Телебачення змінюється. Змінюйся разом з ним.